Тут, ну, чого беру мікрофон? Тому що мікрофон поглощає оці всі звуки, щоб мене було чути. Коли знімаємо Куботу, то мікрофона практично не потрібно, тому що він дуже тихенько працює. І завжди мене можна буде почути. Кубота GL300 за 9800 в хорошому стані. Зараз ми теж на ній, ну, трохи прокатаємося. Знімали ми відео про двох драконів. Так. Чуть не поїхав. Бистрий розворот. 1,5 тонни ваги. Реверс. Чотирьохшвидкісний вал відбору потужності. О-о-о. І японська фреза. Японська фреза — це якість. Якість має значення. Значить, трактор у нас на широких задніх колесах. 12,4 на 26. Тут покажи, як розвертається. Диви. Я думав, що я не впишуся. Трактор без потьоків, повністю в робочому стані. Все працює. Напрацювання у нас 1800 мотогодин майже. Заводиться з півоберта, ну якщо, звісно, стоїть новий акумулятор. Тому що на рідному він вже не заводиться, ми його вже викинули. Комфортний, рівна підлога, система управління горизонту, покажи. Отут ці ось ці кнопочки. Чекай. Треба повитирати. Чекай. Оце все працює. Боковий циліндр, глибина, пам'ять, фрези, ручний газ, приборка. Все працює, тахометр. А, привіт. Цей трактор стоїть на Сумукачеві, Міні-Агро, Мукачево, Закарпатська область. Доставка в межах 200 плюс-мінус до 300 км безкоштовна, а далі по домовленості. Нормальний стан резини, що передньої, що задньої. З нормальним протектором, 95 рік, 9800. Телефонуйте і замовляйте. Міні-Агро, Мукачево.